بسم الله الرحمن الرحيم. معالي السيد رومان ألكسندروفيتش كورفيتشينكو رئيس مجلس الوزراء بجمهورية بيلاروسيا، أود في البداية أن أعرب عن ترحيبي بدولتكم والوفد المرافق لكم في زياراتكم التاريخية لمصر، كونها أول زيارة لرئيس وزراء بيلاروسي إلى أرض مصر. وتأتي الحقيقة هذه الزيارة في حرص القيادة السياسية، في إطار حرص القيادة السياسية للبلدين على تعزيز العلاقات الثنائية في كافة المجالات، وهو ما عكسته زيارة فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية إلى مينسك في عام 2019، وكذلك زيارة فخامة الرئيس لوكاشينكو إلى مصر مرتين عامين 2017 و2020. ونتطلع الحياة لاستمرار وتيرة الزيارات المتبادلة رفيعة المستوى بين بلدينا خلال المرحلة المقبلة. ويسعدني أن أؤكد على أن العلاقات الوثيقة بين بلدينا تمتد إلى كافة المجالات التجارية والصناعية والاستثمارية والسياحية، حيث أن الإمكانيات البيلاروسية في إنتاج المعدات والميكنة الزراعية والجرارات معروفة في كافة ربوع الريف المصري، وتساهم جهود بلدينا في زيادة معدلات التصنيع المشترك في هذا المجال وغيره من المجالات التقليدية والمستحدثة سواء بسواء، فضلا عما توفره مصر من مزايا وحوافز يمكن الاستفادة منها من جانب المستثمرين البيلاروسيين. ومما لا شك فيه أن الوفد المرافق لدولة الرئيس من المدراء التنفيذيين للعديد من الشركات البيلاروسية المرموقة يعكس ما نتطلع له من دعم دور القطاع الخاص كقاطرة للتنمية في بلدينا. ومن هنا فإننا نتطلع لعقد منتدى رجال الأعمال المشترك على هامش زيارة دولة الرئيس إلى مصر وما سيسفر عنه من نتائج مثمرة في هذا الشأن. كما يسرني أن أرحب طبعا بالسياح البيلاروس الوافدين إلى مصر تحديدا إلى المدن الساحلية على البحر الأحمر، خاصة أن مصر تزخر بالعديد من المواقع الأثرية والسياحية الجديرة بالاهتمام. ونتطلع في المرحلة المقبلة وتناقشنا بالفعل مع دولة رئيس لزيادة معدلات السياحة البيلاروسية الوافدة للبلاد وكذلك السياحة المصرية إلى بيلاروسيا. وأؤكد أن التبادل السياحي والاستثماري بين مصر وبيلاروسيا يجب أن يكون محفزا كذلك لزيادة معدلات التبادل التجاري بيننا، والتي لا ترقى حتى الآن للمستويات المرجوة أو تحقق الاستفادة القصوى من الموقع الجغرافي المتميز لمصر وشراكتها المتعددة التجارية في المنطقة العربية والقارة الأفريقية، فضلا أيضا عن الموقع المتميز لبيلاروسيا وعضويتها كأحد مؤسسي الاتحاد الاقتصادي الأوراسي. وقد تطرقت مباحثتنا اليوم مع معالي دولة الرئيس الوزراء إلى سبل تعزيز التبادل التجاري والاستثماري وكيفية حل التحديات التي تواجه الجانبين في زيادة هذا التبادل التجاري، لا سيما في مجالات الصناعات الغذائية والدوائية وأيضا الصناعات الثقيلة. واتفقنا اليوم على تبادل الخبرات وأفضل الممارسات في مجالات التصنيع والزراعة وصناعة الدواء والبنية التحتية والصناعات التكنولوجية، وعلى الأخص مجال معالجة المياه سواء معالجة مياه الصرف الصحي أو الصرف الصناعي، والتي لدي الجانب البيلاروسي خبرات واسعة في هذا الشأن. واتفقنا أيضا على ضرورة تنشيط دور الآليات المؤسسية القائمة بين بلدينا، لا سيما اللجنة المشتركة للتعاون الاقتصادي والتجاري ومجالات العمل المصرية البيلاروسية المشتركة في مجال الصناعة، مع تطلعنا لعقد الاجتماع الأول للجنة العليا المشتركة برئاسة وزيري خارجية البلدين. وأنتهز مرة أخرى الفرصة لكي أعرب عن اعتزازي بمستوى التعاون والتنسيق الدائم بين البلدين في كل المحافل الدولية وأيضا المنظمات الدولية. ختاما أرحب مجددا بفخامة رئيس الوزراء البيلاروسي في مصر، وأعرب عن أملي في أن تكون هذه الزيارة التاريخية خطوة في سبيل تعزيز وتطوير التعاون المشترك بين بلدينا الصديقين في كافة المجالات. دولة رئيس. уважаемый господин премьер-министр, члены делегации, представители средств
массовой информации. Прежде всего, я хочу выразить искреннюю признательность и благодарность своему коллеге, премьер-министру Арабской Республики Египет, за радушный и теплый прием на гостеприимной египетской земле. Это первый в истории белорусско-египетских отношений визит премьер-министра Беларуси в Египет. И уверен, что наш сегодняшний диалог положит начало продуктивным и продолжительным контактам на уровне глав правительств. Беларусь и Египет уже многого достигли в развитии сотрудничества, и даже несмотря на такие объективные трудности, как мировой экономический кризис, нестабильность в различных регионах, санкционные ограничения, разрыв логистических и финансовых цепочек, экономические связи между Республикой Беларусь и Арабской Республикой Египет стремительно развиваются. Хочу отметить, что мы сегодня подписали важные документы для наших стран, которые, я уверен, будут содействовать созданию еще более благоприятных условий для расширения взаимовыгодного сотрудничества. Мы начинали нашу совместную работу с проектов в области промышленной кооперации, организации сборочных производств, техники Минского автомобильного, Минского тракторного заводов и заинтересованы, безусловно, в расширении сотрудничества в этой сфере. Всего, к примеру, за последние десятилетия на египетский рынок было поставлено более 40 тысяч сельскохозяйственных тракторов, о чем говорил сегодня мой коллега. И мы готовы сделать все возможное для того, чтобы и тракторы, и другие сельскохозяйственные грузовые автомобили и техника производились в больших объемах на территории Египта и использовались для поставок как на внутренний рынок, так и на огромный ближневосточный и африканский рынок. Мы готовы к трансферу технологий, локализации производств этой техники, созданию и расширению сервисных центров по ее обслуживанию, что позволит обеспечить выход совместно произведенных товаров на соседние рынки соседних стран. Сотрудничество в области сельского хозяйства и продовольствия является одним из исторически важных и ключевых направлений взаимодействия. Наши страны провели большую работу для активизации взаимодействия в этой сфере. Беларусь заинтересована в проектах по созданию в Египте зернового и кормового хаба, созданию совместных производств по производству молочной, кондитерской и других видов пищевой продукции. Являясь одним из лидеров в сельскохозяйственном производстве на территории Евразийского союза, мы, конечно же, готовы предложить нашим египетским друзьям свой опыт и лучшие наработки и технологии в этой сфере. Кроме того, важно отметить совпадение позиций наших стран на международной арене по важнейшим вопросам глобальной и региональной политики. Беларусь готова продолжать взаимодействие с Египтом по всем актуальным международным проблемам. Хочу также выразить искренние слова благодарности руководству страны за содействие в оперативной эвакуации наших граждан и членов их семей через египетскую территорию в период в ноябре прошлого года из сектора Газа. Уже непосредственно из Египта при помощи египетских властей наши граждане были благополучно доставлены на родину, и мы высоко ценим оказанную в этом вопросе помощь. Я еще раз благодарю вас, уважаемый господин премьер-министр, мой коллега, за это приглашение посетить вашу страну и за доверительный и откровенный диалог по всем вопросам, которые обсуждались сегодня. Я уверен, что совместными усилиями мы сможем вывести белорусско-египетское сотрудничество на новый уровень взаимодействия и достичь тех результатов, которые мы, безусловно, должны иметь между двумя братскими странами и народами. Спасибо.